Будемо говорити на цій панелі про інклюзивні практики в бізнесі, і хочу запросити наших спікерок сьогодні. Це Ольга Безпалько, директорка департаменту соціальної політики Укрзалізниці. Де зручно. Це Ганна Бедіна, менеджерка з корпоративної соціальної відповідальності Абінбев ФС Ukraine. І Олександра Комар, директорка з персоналу Shell. Дякую вам, що долучилися до цієї панельної дискусії. І про інклюзивність і безбар'єрність ми можемо говорити в багатьох вимірах. І про державний рівень в рамках національної стратегії з побудови безбар'єрного простору в Україні. І ми також можемо говорити про безбар'єрність як один з аспектів євроінтеграції України. Але мені здається, що найважливіше – це прагнення українського суспільства до створення такого простору, в якому буде комфортно кожному і кожній. Тому я хочу почати з загального питання до всіх. Як виникла потреба створення інклюзивних політик в ваших компаніях? Коли сформувалося це розуміння? Як взагалі починався цей процес? Чути? Так. Вітаю всіх. Напевно, що говорити про те, коли ці політики зародилися, вони дуже-дуже давно, тому що Shell – частина міжнародної компанії, тому скільки ми себе пам'ятаємо, і на ринку України в тому числі з 2007 року, це для нас було дуже важливо. І взагалі, якщо говорити глобально про компанію, то у Shell є амбітна мета бути одною з найінклюзивніших компаній в світі. Тобто для нас це важливо. Але це не диктується якимось правилами, політиками, мейнстрімами. Ми справді бачимо, що чим різноманітніше це середовище, чим різніші люди, тим краще ми, в принципі, працюємо, тому що це різний досвід, різні ідеї, і кожен приносить щось своє зі цим досвідом. Тому, насправді, це та реалія, яка дійсно є, і я впевнена, що вона збагачує наш досвід. І зараз так само, коли ми дуже багато говоримо про повернення ветеранів, ми знаємо, що більше мільйона жінок і чоловіків служать в ЗСУ. Але ми також знаємо, і для нас це теж пріоритет, але це не тільки тому, що ми соціально відповідальна компанія, яка хоче внести свій внесок у суспільство, це тому, що ми дуже чітко розуміємо, що вони нам потрібні. Ми їх чекаємо, ми до цього готуємося, ми чітко розуміємо, з якими навичками вони прийдуть, а ці навички, вони дуже багаті. Це вміння виживати в стресових ситуаціях, гнучко адаптуватися, змінюватися і багато різних речей, які вони там набули. І ми як бізнес чудово розуміємо, що це те, що знову ж таки збагатить наш досвід, і готуємося ми до цього саме задля цього. І готуємося ми, знову ж таки, якщо говорити про інклюзію, я б не хотіла говорити, що ми готуємося до повернення ветеранів з точки зору, що це наші працівники або це наші можливі кандидати. Те, що ми говоримо своїм людям, уявіть, яка кількість людей там, і це не тільки ці люди, це ваші майбутні клієнти, які будуть стояти за стійкою, ви будете з ними працювати. Це ваші партнери, це ваші сусіди по площадці. Тому ми на це дивимося саме з цієї точки зору, хто для нас ветерани і як ми готуємося. Але не треба забувати, окрім цих ветеранів, що є ті, до кого вони повернуться. І це насправді теж може бути стрес для людей, які не знають, як з ними спілкуватися, чи можна задати те чи інше питання, як говорити з ними, знаючи, яку втрату вони переживали. І якщо ми говоримо про інклюзію, то для нас ми завжди, підсумовуючи те, що я хочу сказати, ми завжди думаємо не про якусь категорію людей, або що ми думаємо про 1600 людей, які теж ментально мають бути готові до цього досвіду і відчувати себе так само комфортно у спілкуванні з цими людьми. Дуже дякую.
Дякую. Ну, я погоджуюсь. Дуже багато вже всього було сказано стосовно того, що міжнародний бізнес, певно, в істоках свого заснування вже тоді плекав різноманіття і намагався бути інклюзивним. Якщо казати про ті тенденції світові, які наразі є, і взагалі ті тенденції, які прийшли до нас в Україну, то різноманітні команди – це безумовно про те, що робить нас гнучкими, те, що допомагає нам мати більш широкий і багатий досвід, який допомагає проходити через резильєнтні дні, місяці і роки, які наразі відбуваються. І це не тільки, скажімо так, корпоративна культура, яка фіксована і певними політиками в тому числі, але цей такий set of mind кожного працівника, який має бути в культурі компанії. От у нас є 10 принципів нашої компанії. Один із них – це принцип про різноманіття. Тобто ми плекаємо різноманіття, ми надаємо можливості для кожного та кожної, для того, щоб можна було побудувати свою кар'єру, для того, щоб відчувати себе залученим, почутим, привнести свій вклад в загальну справу. Дякую. Ольга? Дякую. Дозволите, я буду чесною, наскільки це можливо, бо більшість, я маю на увазі не тут присутніх колег, а на публічних заходах, всі планують тримати гарне обличчя. Ви задали питання, коли почалось? Нещодавно. З одного боку соромно, з іншого боку я дуже сильно пишаюсь, що працюю в нашій компанії. Це близько 200 тисяч працівників по всій Україні. Зміни в нашій компанії не могли відбутися раніше. Ми не маємо міжнародного досвіду, на жаль. Ми прототип держави. І так, як відбувається багато речей в державі, так само відбуваються вони в залізниці. Благо, в нас дуже крута команда членів правління і голови, які з великою радістю підтримали ті зміни, які ми зараз запровадили. На сьогоднішній день в Укрзалізниці є стратегія безбар'єрності і запроваджений великий напрямок інклюзивної залізниці. Ціла програма, яка стосується не тільки працівників, а наших клієнтів і пасажирів. В нас прийняті ветеранські політики і навіть стратегія для імплементації цієї політики. Це не просто декларативно прописана історія, кого ми ким вважаємо, і які мають бути принципи, цінності, відношення, бо в нашій компанії, на жаль, декларативні речі, як нормативний документ, працюють не так ефективно, як коли до цього документа є чітка інструкція, відповідальні терміни і реалізація цього всього. Тому в нас комбо двох моментів – політики і стратегії до неї. Аналогічно це і стосується інклюзії. І ще хотіла наголосити, перед цим на старті ведуча сказала про те, що питання різноманіття, наскільки це може стати сильною стороною. Йдучи сюди, я задумалася, більшість сприймають безбар'єрність і доступність як покращення умов просторів або послуг для меншості. І якраз в цьому вся різниця, що коли ми поміняємо відношення, що це наша сильна сторона, бачити майбутнє в цьому, а не щось робити для меншості, і це стосується кожного з нас, я про інше, про саму парадигму зміни, тоді багато що зміниться. Тому про політики і підходи це відбулося тільки нещодавно, в період повномасштабного вторгнення. Дякую, пані Ольго. Я попрошу вас продовжити ділитися вашим досвідом. Я знаю, що ви працевлаштовуєте ветеранів, ви працевлаштовуєте людей з інвалідністю. Як відбувається цей процес в вашій організації? Які практики ви застосовуєте, наприклад, для обладнання робочих місць, для роботи з працівниками? Розкажіть, будь ласка, докладніше. Постараюсь коротко, але не впевнена, що вийде. Також для розуміння, в нас служить 10 200 осіб.
Сьогодні на робочі місця повернулося 1500 осіб, ну точніше 1300 приступили до роботи, ще інша частина проходить реабілітацію, ось буде повертатись. І дійсно, яким шляхом ми рухалися, зараз я називаю наш підхід 70/30, я його поясню, але починали ми з того, що ми почали відпрацьовувати по відношенню до ветеранів індивідуальні кейси і дивитися, як працівник, набувши серйозне поранення в результаті інвалідності, зможе повернутися на попереднє робоче місце. Чому? Тому що, ви розумієте, в нас великий об'єм тих, кого ми повинні, в принципі, тих, хто зараз служить, повернути на робочі місця і прийняти зовні бажаючих. І коли ми почали це відпрацьовувати, ми дуже чітко усвідомили, і чому задали це питання. Бо в нас переважно це робітничі професії, це люди сіл, з невеликих населених пунктів. І ви розумієте, що робітнича професія в основному передбачає важку фізичну працю. Якщо працівник демобілізовується через поранення, це 90% інвалідність, яка не буде давати можливість йому працювати на попередньому місці роботи. І в той момент ми якраз почали відпрацьовувати всі можливі і неможливі варіанти, які стосуються, з одного боку, забезпечення роботою. Робота є в компанії. Неважливо, чи це буде суміжна посада, яка не передбачатиме довгого навчання, чи це буде запроваджена окрема посада для цієї людини, враховуючи її інвалідність, чи це в іншій регіональній філії буде посада для цього працівника. Тобто, з одного боку, це забезпечення самою роботою, як проблема не стояла. Сам підхід стояло питання, як навчити всіх бачити ширше свого одного маленького структурного підрозділа, там, де у нас їх 800 по всій Україні. Ось. А другий момент – це саме стосувалося доступності до робочого місця. Не просто сама робота як така, а можливість людини виходити на роботу і працювати. І отут також ми почали запроваджувати, зараз ми дійшли до формату 70/30. Я пояснюю, що мається на увазі. По своїй наївності, це був березень 22-го року, я, як людина, яка дуже давно працювала з питаннями людей з інвалідністю, була впевнена, от клянусь вам, я була впевнена, що ми зможемо розробити а-ля довідник, де ми інвалідність, яка вона може бути, в вигляді нозології, попробуємо підібрати під наші перелік посад і професій. Це утопія. Це неможливо, тому що інвалідність не дорівнює щось одне і зрозуміле. Дуже багато комбінованих травм. З 22-го року по сьогоднішній день, наприклад, для наших ветеранів, я можу сказати, що травма колосально змінилась, та, яка була в 22-му, яка є зараз, тому що міняються підходи в зброї, в тактиці і в багатьох інших речах. І дуже часто одна нозологія, як було раніше, до повномасштабного вторгнення в цілому, як люди отримували інвалідність, не дорівнює виключення іншої. Тобто наявність протезу не означає, що людина буде гарно бачити і чути. Тобто сюди додається ще інші моменти, по яким може не бути інвалідності, але вони є. Бо, наприклад, багато ветеранів не зізнаються, що в них погіршений слух. І це не інвалідність, це просто погіршений слух. Але це також потрібно було враховувати, бо в нас безпека руху, шкідливі умови праці, інші моменти. І ми зрозуміли, що цей довідник, він буде, але буде пізніше і не в такому вигляді. Ми відштовхуємося по принципу 70. Це база, яку ми маємо забезпечити як компанія. 30 – це індивідуальні особливості людини, які ми маємо врахувати вже конкретно при тій чи іншій посаді. Спробую вам навести приклад. В нас, я люблю цей приклад, Дмитро дозволив його наводити, це наш працівник Дмитро Полов'ян, він зараз вимушено користується кріслом колісним, 24 роки, молодий, красивий чоловік, був акумуляторником в залізниці, це дуже важка робота, тобто це робота з серцем залізниці, акумулятором, ви розумієте, її двигуном. Він пішов служити на початку повномасштабного вторгнення, був у десантно-штурмових військах. Після того він пішов в розвідку по півдню, вони працювали і він попав під великий обстріл. Росіяни його забрали в полон. До речі, такий нюанс, я вже ним поділюсь. Йому друзі... Ми допомогли забезпечити дуже гарне вмундирування, там більше мама постаралась. І росіяни подумали, що його можна буде виміняти, що це офіцерський склад, і тільки тому він вижив насправді.
Йому провели операцію в Криму. Він ділився тим, що лікарі підтримували. Я трошки на цьому зупиняюсь для того, щоб ми говорили не просто про посаду, да, як пусте місце. Це історія людини, яка туди заходить. І насправді зараз він повернувся, ми бачимо дуже гарного чоловіка, який готує, є майстром спорту з плавання, готує на ігри нескорених інших. Був в Сполучених Штатах Америки, виступав, якщо не помиляюсь, в Конгресі від нашого імені і говорив про те, як потрібно підтримувати Україну. Це простий акумуляторник, місто Здолбунів, який в третьому поколінні залізничник, його батьки залізничники, брат залізничник, і мені здається, що баби і діди були залізничниками, тому що це єдине місце роботи, в принципі, і багато хто його саме там бачив. І Дмитро набуває інвалідність, і він користувач крісла колісного. Відверто вам скажу, я мовчу про Рівне, про Здолбунів тим паче в частині архітектурної доступності. А ми маємо розуміти, що більшість говорить саме про архітектурну, бо це дуже видимо, але є ще інформаційна, ментальна. І найбільший бар'єр – це ментальний. Це відсутність логічних зв'язків в тих людей, які облаштовують ці робочі місця. І я буду про це говорити відверто. І ні в якому випадку попрошу, не сприйміть, що я хейчу Укрзалізницю. Я її страшенно люблю. Люблю наших людей, бо вони виконують колосальне важке навантаження в частині роботи, але є нюанси, які ми вдосконалюємо і покращуємо. І це якраз те питання. Дмитру, ми виїжджали туди з нашою командою по безбар'єрці, перевірити облаштування робочого місця, і нам хотілося трохи плакати. Поясню чому, тому що мій колега пожартував, підходить до столу і каже: «Вас Дмитро не обідає?» А на нього здивовано дивляться. Там 2 великих сходини. Добре, що він спортсмен. Добре, що Дмитро пішов на зустріч, він сказав: я готовий бути тією людиною, на кому будуть вчитися. Але це ненормально, що про це не потурбувалися на старті, зважаючи на те, що в нас була можливість побудувати пандус по ДБНам, облаштувати багато моментів. Да, облаштували саме крісло, облаштували йому робочий стіл, перенесли безпосередньо можливість працювати на перший поверх, прибрали пороги і багато інших моментів. Але я вибачаюсь. Відкритим питанням залишилося, наприклад, сховище. Всі мають бути забезпечені можливістю попасти в сховище, коли тривога. Я не буду наводити приклад, що в Києві тільки 2 таких є, куди люди користувачі крісла колісного можуть потрапити. В тому випадку в Здолбуніві не було такої можливості. Але коли ми задали питання, а можна взяти, є такий, це не крісло колісне, але мобільний візок, на який можна пересаджувати пасажирів, і для того, щоб вущими проходами користуватися, в аеропорту такі використовують. Це засіб розумного пристосування, тимчасовий, щоб переміститись. А велике крісло колісне стоїть, як правило, в тамбурі або в багажі. Ми кажемо, ви ж можете з міста Рівного взяти і тримати це прямісінько біля сховища, для того, щоб Дмитра можна було легше перемістити. І багато людей, ми побачили здивування в той момент, то просто про це так не думали. Це питання не того, що хтось не вміє з бізнесів, багато хто не знає навіть, де запитати. Не знають, в кого спитати, щоб допомогли їм. Тому я навела конкретно цей приклад як один із тих, який не найкращий. У нас є дуже багато позитивних речей, але що ми для себе прийняли? Що ми мінімум 70%, незалежно від того, чи повернувся вже ветеран з набутою інвалідністю чи ні, чи працевлаштували ми людину з інвалідністю чи ні, ми маємо забезпечити 70% доступності в найкращому вигляді загальних речей, які стосуватимуться всіх, без виключення. Бо це питання не тільки людей з інвалідністю, кожного з нас, хто тимчасово може втратити працездатність, зламати руку, ногу, хто може через стрес набрати зайву вагу, і йому вже було б тут не дуже зручно бути розміщеним. Або ще якісь моменти, або працівники високого чи дуже низького зросту. Та сама історія. Задача 70% – це перелаштування всього. В тому числі інформаційних речей, ментальних.
А 30 – це врахування особливості конкретно тієї людини, яку ми працевлаштовуємо. Я надіюсь, я змогла пояснити, про що мова. Якщо будуть питання, вже після зможемо обговорити. Дякую за такий людиноцентричний підхід. І попрошу вас також ще трошечки розкрити нам сторону роботи з клієнтами, тому що Укрзалізниця – це один з найбільших клієнтських, мені здається, сервісів в Україні. І, мабуть, всі українці хоч раз користувалися Укрзалізницею в своєму житті. Ми знаємо, що була велика дискусія з приводу жіночих купе, зараз ведуться розмови про створення сімейних вагонів. І це ті зміни, які спостерігаю особисто я. Розкажіть зі свого досвіду, зі своєї сторони, як це відбувається. Спробую так само коротко, не впевнена, що вийде. З того моменту, як ми взяли команду, ще раз наголошую, дуже пощастило нам із головою управління, тому що Іван Анатолійович Лященко, він одразу підтримав будь-які ініціативи в цьому напрямку. І зараз будь-що, що залізниця будує або робить з нуля, навіть якщо це сервіс, поки команда безбар'єрності наша не підтвердить, що враховані всі аспекти, ми це не запускаємо, це принципова позиція. А тепер, що стосується роботи. В нас з минулого року було запроваджено 128 проєктів, з яких 28 – це великі масштабні речі, які стосуються наших клієнтів і пасажирів, інфраструктурні. От, наприклад, вокзал міста Львова будувався ще за часів Франца Йосифа. Зафіксували, так? Зрозуміла справа, ніхто не думав, що в нас буде війна, і навіть не питання зв'язане з війною, що потрібно, щоб це було максимально доступно. Зараз ми відпрацьовуємо питання, там буде проводитись конкурс, ми будемо змінювати проєктно-кошторисну документацію, і тільки через 1,5 роки, це я про те, що це стратегічний проєкт, розпочнеться будівництво ліфтів або піднімальних платформ. Але ми пройшли колосальні круги аду, пояснюючи, що це стосується не тільки людей з інвалідністю. Будь-яка людина, яка із звичайною валізою потрапляє на вокзал, вона повинна безперешкодно сама мати можливість добратися до свого вагону купе, чи не купе, і подорожувати залізницею. І тут дуже важливий момент саме пояснити, що самостійно мати можливість скористатися всіма можливими послугами залізниці. І чому ми йдемо в великі стратегічні, це неминуче. Ми будемо піднімати платформи на всіх великих вокзалах. Та, можливо, ви бачили на Київ-Пасажирському, на першому пероні, коли ви прибуваєте, майже завжди всі поїзда стають в рівень. Задача зробити так, щоб це і було в всіх інших вокзалах, як мінімум великих. Це виглядає тільки на перший погляд дуже просто, бо таке враження, що потрібно трохи цементу докинути, зверху покласти. Ну, а в чому проблема? Є багато проблем, які стосуються огляду наших вагонів. Там внутрішньо має людина їх обходити перед тим, і є інші нюанси. Тому також це історії отакого стратегічних великих напрямків. 28 проєктів такі запроваджені, і ми в це будемо йти і рухатися. Щоб не було, щоб не відбувалося. І разом з тим ми запустили, зараз вже навіть трохи більше виходить, чи сотня проєктів, ми їх назвали швидких кроків. Ми не можемо чекати, поки залізниця перебудується по відношенню до наших клієнтів-пасажирів. Ми завжди жартуємо, що бувають вокзали, що якщо ви не Сергій Бубка, де ви можете закинути чемодан, дітей і всіх інших, то, в принципі, вам не так просто. Ось, і запроваджено дуже багато змін, які, можливо, ми не зовсім коректно комунікуємо, але в переважній більшості люди користуються і розуміють, наскільки це важливо. У нас є ангели вокзалів, які допомагають там, де неможливо зараз нічого перебудувати, опікують людей, допомагають їм повністю з усім, що потрібно. Чому це відбувається? Це зв'язано не тільки з людьми з інвалідністю, бо зараз хтось подумав, не можна без дозволу комусь там допомагати і все таке інше. Ні. Це стосується
стосується в тому числі матерів, жінок, які повертаються з впізнання, не дай Бог, своїх рідних. В них розбублена увага, концентрація і все інше, вони потребують допомоги. Це питання викликані наслідками війни. В усіх випадках допомагаємо. Раз. В нас є планшети на великих вокзалах, яких можна скористатися перекладом жестовою мовою, і нечуючі люди можуть цей сервіс використовувати і використовують. В нас пониження відбулося за минулий рік тільки з 44 віконних кас. Повністю переоблаштовані деякі вбиральні. Небагато, але повністю. І ми йдемо в те, щоб розробити стандарти. І на прикладі цих стандартів, незалежно, чи буду я працювати, чи мої колеги будуть працювати по цим стандартам, щоб всі далі рухалися. Це в частині і архітектурної, і інформаційної, має бути якісна навігація і так далі. Я озвучила тільки ті речі, в яких ми пішли, але я, мабуть, рекомендую всім іншим бізнесам, бо є те, що можна вже зробити швидкими кроками прямо зараз, а є речі, в яких не можна йти на компроміси, і потрібно буде витратити значно більше часу. Я все-таки за те, щоб дати собі можливість цього більшого часу, бо ми будемо жити в цій країні, і це не питання просто зараз щось десь тут прилаштувати, зробити, а глобально на майбутнє. Це стане дуже потужною стороною нашої країни, наших бізнесів на фоні всіх інших. Повірте, ми вивчаємо міжнародний досвід, європейський досвід в частині безбар'єрності. Я не зовсім кажу інклюзії, поясню чому, бо інклюзія – це процес. А в нас тут, що стосується доступності самих вокзалів, то більше підходить саме безбар'єрності. І ми помітили, що в них переважна відбудова відбувалася в часи Другої світової, після період. І багато речей, які вони зараз могли би зробити краще, але вже не зроблять. А в нас є можливість зараз зробити краще. Питання буде тільки в самій економіці нашої країни, можливості, спроможності людей. Тому ось так, є стратегічні, є тактичні речі. Я рекомендую всім знаходити спеціалістів, не соромитися, якщо у вас немає можливість запровадити їх в себе, просто наймати консультантів, які вам допоможуть. І повірте мені, ще один інсайт, я поділюсь, ні в якому випадку не сприйміть, що я категорична, я просто ділюся досвідом. Ми об'єднали дуже багато громадських спільнот, які представляють питання людей з інвалідністю з різних сфер. Ми їх об'єднали всіх разом, спеціально для того, щоб з ними консультуватися і радитися по тим питанням, які ми маємо впроваджувати. Що краще в інклюзивне купе, яке ми зараз закуповуємо? Підйомник чи пандус? Бо в нас різна висота на всіх вокзалів, перонів. І десь він буде дуже похилий, десь він буде майже рівний. Ми пішли все-таки в підйомники. Ми порадилися з тими, хто безпосередньо буде цим користуватись. Але дуже часто ті, хто вас проконсультують, не дорівнює, дадуть готові рішення. Тобто вони можуть сказати, що це приміщення не відповідає вимогам ДМ, воно є недоступним. Але що зробити в цих умовах, вам можуть допомогти тільки спеціалісти. Тому би я рекомендувала також об'єднувати громадськість як важливу думку і спеціалістів, які зможуть запропонувати один із кращих варіантів. Це стосується в тому числі і самих послуг. Це насправді також важливо. По жіночим купе, 2 слова, ми йдемо далі. Це питання, мабуть, ви знаєте нашумівшу історію з псом? Не знаєте. Розказати можна? Бо насправді мене дуже зачепила та історія. Я вперше в житті прокоментувала щось на загал, прямо ось таке. Одна молода жінка побачила в тамбурі чоловіка в формі великого пса, лабрадора, якщо я не помиляюсь, і сказала, що ви тут робите, чоловік в такій формі, в вагон не можна. Відповів і все. Безумовно, вона без його дозволу його сфотографувала. Рознесла це по всій країні, що ми вигнали людину в тамбур з псом великим. І ми такі нелюдяні, і все таке інше. Дивіться, тут є декілька моментів. Як хтось надумає таке робити, спитайтесь людині, чи це можна робити. Тому що це військовий, він повинен був їхати пізніше. Чернігівський, він на роботі з псом. Пес кінологічний, для них купується, ми їх окремо перевозимо, для них купуються спеціальні квитки або викупляється повне купе. Він не хотів чекати, він хотів поїхати трішки раніше і просив провідницю,
щоб його взяли. З чисто людяної сторони, бо ми розуміємо, що зараз війна, є багато факторів, це персонал наш зробив. Виговор вона за це не отримала, бо ми розуміємо, що вона йшла на зустріч людині. Але вона пояснила, з великими псами не можна в інтерсіті йти в вагон. Є маленькі діти, все інше. Дотримуємося правил. Ви зможете простояти 2 години тут, да, без питань. Закінчилося тим, що ми зараз змінюємо ці правила. Це насправді круто, що була можливість підсвітити і розібрати це питання, але не круто, що наші люди шукають у всьому зраду. І це велика біда, бо мені здається, дуже боляче, я це скажу, має прилетіти по Ахмадиту, щоб ми знову об'єдналися, да? Або має початися війна, щоб нам хватило мудрості і слів один одного розуміти, бачити і підтримувати. І це дуже боляче. Тому жіноче купе – це не єдина опція. Нам дуже складно, бо нам не вистачає самих вагонів. Ви розумієте, в нас багато чого анексовано. Ми не все можемо, те, що ми раніше розраховували, використовувати. Навантаження втричі більше, ніж було в мирний час, тому що всі їдуть залізницею. Ми тільки за минулий місяць перевезли 2,8 мільйона. А під час евакуації було 4. А ми тільки за минулий місяць, червень. Ви розумієте, що ажіотаж з квитками буде завжди. Це просто потрібно прийняти і просто вже слідувати якимось правилам. Все, що ми можемо, ми покращуємо. У нас зараз буквально з Ветеран Хаб ми спілкувалися 2 години тому назад, вони провели для нас дослідження, і ми йдемо в сервісну функцію ще і для ветеранів, людей в формі і членів їхніх сімей. Тому не виключено, що в нас будуть не купе окремі. Ми не можемо за рахунок, є елемент справедливості, ми не можемо за рахунок цивільних докинути іншим і навпаки. Це про виділення і невиділення, там точиться багато моментів. Але ймовірніше всього ми будемо пропонувати нашим пасажирам, хто готовий помінятися місцем з військовим, відмічати для того, щоб ми... Це такий собі донат в волонтерському вигляді. Зараз про це будуть обговорення йти, можливо, широкі, ми вас будемо залучати, тому будьте активними, не соромтесь, якщо залізниця в соціальних медіа щось запитує. Але однозначно ми хочемо допомогти, тому що в ветеранів є великий запит на спокій і дуже часто на першій полиці. В жінок, які подорожують до своїх чоловіків на схід, бо є можливість 1 раз в рік або в півроку побачитись, дуже важливо в безпеці з дітьми доїхати, тому стало питання ось таке. В деяких жінок вони панічно бояться зараз знаходитися з чоловіками в закритому просторі. Також був запит на жіноче купе. Будемо старатись вирішити це за допомогою суспільного договору, а не просто одним декларативним рішенням залізниці, бо ми всі учасники цього процесу. Тому ось так. Дякую. Дуже дякую, пані Ольго. Пані Ганно, переходимо до вас. Я знаю, що в своїй компанії ви інклюзивні підходи запроваджуєте достатньо широко і по багатьом напрямкам. Це і гендерна рівність, і політика батьківства, і працевлаштування ветеранів. Розкажіть, як ви розвиваєте цю культуру всередині організації? Поділіться найкращими практиками з нами. Дякую. Я, певно, не зможу сьогодні розповісти навіть 5-ї частини того, що в нас є, але хочу сфокусуватись на тому, щоб розповісти, як ми залучаємо і пропагуємо гендерну рівність себе в компанії. Декілька цікавих цифр, які от я знайшла, коли готувалась. Є такий звіт глобальний, який називається «Звіт про гендерний розрив». І от цифра за 23-й рік цього гендерного розриву світова – це 68,1%. Тобто, в принципі, це каже про те, що вже жінка і чоловік не є рівними глобально. Якщо ми розбираємо це на прикладі нашої компанії, то я можу одразу сказати про декілька цифр. Це кількість жінок і кількість чоловіків загалом по компанії. У нас десь станом на кінець минулого року кількість жінок була 46%, а у керівному складі кількість жінок – це 37%, що є доволі гарною цифрою, але, звичайно, ми хочемо її покращувати і надавати більше можливостей для жінок. Тобто, з точки зору цієї скляної стелі,
такий термін, який існує для того, щоб розказати ніби про ті можливості, які є для жінок або для інших меншин, наче як можливість є просування по кар'єрних сходах, да? Вона отут, можна протягнути руку, але є певні обставини або рішення інших перзів, керівництва і так далі, які надають тобі, навіть маючи досвід, навіть маючи експертизу, зайняти ту посаду. От, другий момент, про який хочу зазначити, це про рівну оплату праці. Знову ж таки, є цифри, пошукала буквально цифра від Держстату нашого українського. Зараз. За 21 рік, правда, не знаю, можливо, є більш актуальна, але по Україні чоловіки заробляли в середньому на 18,6% більше за жінок у 2021 році. Да? Держстат посилається на те, що, звісно, ця цифра була гіршою, колись це було 26%, і що ми рухаємось в правильному напрямку, але тим не менш. В нашій компанії це таке золоте правило, що будь-то жінка, будь-то чоловік, якщо у вас посади одного і того ж бенду, грейду, рівня, ви отримуєте одну і ту ж саму нагороду, компенсацію. От. І ми це дуже цінуємо, тому що це також про те, щоб створювати рівні можливості тут у нас в Україні, для того, щоб показувати приклади, да, і надавати людям справедливі можливості, да, і справедливу оплату праці. Додатково, що хочу розповісти також, це в тому числі стосується гендерної рівності. В нас є політика по підтримці батьківства. Вона в нас завжди була, але були певні покращення, які ми анонсували в листопаді 2021 року. З того моменту в нас цією політикою, да, і скористувались понад 70 наших працівників. Це 70 кейсів за період з 2021 по 2023 рік включно, що надає наша політика. В першу чергу ми протягом 182 днів надаємо повну оплату під час декретної відпустки. Тобто людина не просто йде в декрет, а ще й отримує додаткові виплати для того, щоб підтримати себе і свою сім'ю, свою дитину в цей момент. Ця політика стосується не тільки тих батьків, які йдуть у декретну відпустку, да, тому що було народження дитини, але й також тих кейсів, коли є всиновлення, коли встановлюється опікунство, тому ми трошки так більш широко дивимось на це. Додатково є, звичайно, і дні додаткові відпустки на проведення процедури ЕКЗ, тобто людина може попередити роботодавця, їй нададуться там дні, коли вона зможе відлучитись від роботи і без будь-яких перепон зробити цю процедуру. В нас також є пом'якшений варіант повернення на роботу після того, як людина вирішує повернутися з декретної відпустки. Ми надаємо можливість протягом перших 2 місяців людині, будь то працівниця або працівник, працювати 75% робочого часу і отримати 100% оплату. Це, певно, по гендерній рівності таке основне. Зрозуміло, що ми також працюємо з ветеранами, працюємо з внутрішньо переміщеними особами. В нас є працівники з інвалідністю, але в нас є певні обмеження по часу, тому передаю слово далі. Дуже дякую, пані Ганно. Пані Олександро, я знаю, що в Shell ви застосовуєте інклюзивний людиноцентричний підхід, і ви посилили його з початку повномасштабного вторгнення. Розкажіть, які практики впроваджуєте і які бар'єри ви долаєте в цьому процесі? Дякую. Знаєте, коли Олег до нас звернувся, щоб ми були спікерами, насправді він нам запропонував панель по ветеранам. Так? Ми для себе також думали ментальна програма, але ментальну програму я розповідала на HR Wisdom Summit нещодавно. І все-таки ми обрали цю панель про інклюзію з декількох причин. Тому що дуже багато говориться про інклюзію меншин і забувається про решту працівників.
І навіть коли ми намагаємося запровадити правильні підходи щодо інтеграції ветеранів і так далі, дозвольте мені повернутися на крок назад. Як? Для того, щоб це зробити, вам потрібно навчити людей того, чого вони не вміють. І дати ті знання, які вони не мають. Питання як? З початком повномасштабної війни ми не знали, як саме буде мінятися світ, то що він не буде вже таким самим ніколи, це ми знали точно. Яким він буде, не знали, але ми знали, що ми маємо до цього готуватися. І ми розуміли, що навчання та розвиток так само вже не будуть такими, тому що є просто базові бар'єри. Якщо ми поговоримо про безбар'єрність, то я б стала ще крок назад. Да? Вчити персонал, які можуть бути бар'єри. Перший бар'єр, він дуже базовий, і це безпека працівників. Як можна навчатися, якщо ти сидиш там під бомбами, не розумієш, що тобі робити? Звичайно, всі компанії почали з того, що це обов'язково там, в багатьох гібридний формат роботи, працюйте з дому. Якщо це офіс, то це укриття, де там столи, стільчики, вода, вай-фай, здаються базові речі. Але людина може евакуюватися з офісу миттєво, в нашій компанії навіть повинна, і знаходитись в умовах, де вона не стресово може працювати далі. Друге питання. Які ще є бар'єри? Вони дуже прості, фізичні. Як можна собі уявити, що я буду вчитися, як мені комунікувати з ветераном, якщо, вибачте, в мене світло 4 години на добу? Можна дізнатися, яким чином? Тобто мені що робити в ці 4 години? Мені відкривати комп'ютер і намагатися зробити якийсь звіт? Мені готувати їжу дитині? Як? Тому ми відразу це для себе зрозуміли, що так діло не піде. І в листопаді 2022 року перше, що ми зробили, це ми закупили зарядні станції всім працівникам офісу. Тобто всі мають змогу нормально працювати з дому і зняти оцей базовий стрес, що ти не знаєш, за що тобі хапатися. Знову ж таки, це ж не тільки офіс. Якщо ми говоримо про мережу заправок, ви розумієте, це маленькі станції по всій Україні, де є маленькі колективи. Знову ж таки, як я маю навчити того оператора чи касира комунікувати з ветераном нормальному, якщо в нього, вибачте, телефон розряджається? Вибачте, дуже такі, знаєте, базові речі, як то кажуть. Тому те, що було зроблено на АЗС, це ми встановили дизельні генератори, де і наші клієнти, і наші працівники мали цю базову змогу, по-перше, вийти на зв'язок з родиною, або зробити базові речі, а по-друге, отримали доступ до навчання. Інші проблеми, які стояли, це час і простір. Чому час і простір? Є люди, які працюють в Україні, є в нас люди, які виїхали за кордон, і ми окей з цим, що якщо ви безпечно ви обираєте, але ви працюєте звідси, зрозуміло. Оператори АЗС – це зміни, це позмінна робота, але стала ще одна ситуація – нічні обстріли. І ми розуміємо, що якщо є нічні обстріли, то люди не завжди в ресурсі навчатися зранку, в обід чи ввечері. В кожного своя якась фаза, коли він після цих нічних обстрілів відходить, відпочиває і так далі. Тому стало велике питання, які це мають бути формати, наскільки гнучкі вони мають бути. І, звичайно, все, що ми проводимо, вебінари, вони йдуть під запис, працівники можуть передивлятися, коли хочуть, але це не варіант для працівників АЗС. Для такого персоналу, повірте, ніхто не буде сидіти і передивлятися вебінари по 1,5 години. Тому ми пішли іншим форматом, ми пішли форматом відео коротких, по 15 хвилин з якоїсь теми, і вони можуть це робити коли завгодно. Знову ж таки, повертаючись до форматів, навіть ці відео ми розуміємо, що є люди не тільки з вадами слуху чи зору, є просто люди, які знаходяться в укритті і там шумно. Як він має їх дивитися? Тому з цього точки зору, якщо ми говоримо про відео, то вони обов'язково з субтитрами. Якщо ми говоримо про те, як ми вчимо не тільки про ветеранів, а й взагалі зараз з тими, хто мобілізований, як ними комунікувати, ми завжди обираємо, наприклад, посібник Антона Семенова, в нього є дуже різні серії, як ти брате, як ти сестро, як ти сонечко. Це річ, які ми завантажуємо в наш канал, і люди можуть читати. Ті, хто люблять слухати, можна завантажити, ми це робимо, подкасти з Ветеран Хаба, як розмовляти з коханими і так далі. Тобто у людей є якийсь вибір, як вони можуть навчатися тим чи іншим речам.
Але знову ж таки, для того, щоб навчатися, потрібен ресурс. Не завжди у людей він є, і коли не вирішені якісь базові питання, навчання десь там відходить на якесь інше місце. Тому перше, що ми робили, це ментальна програма. І вона мала бути дуже практична, бо теорії знають всі багато, послухали, находилися, знаємо. Питання робити що? І ми пішли з таких базових речей, які можуть дати людям опору. Ми використали мислення зростання і практикували з людьми, щоб як його можна прокачувати і як його можна до ментального здоров'я взагалі причепити. Тобто, перше за все потрібна була опора, що я не знаю, як впоратися. Ніхто не знає. Але я вірю в те, що я зможу, я знайду свій шлях. І це там, де ці починаються. Зрозуміло, що почалися проблеми з незламністю. Як я кажу, be brave like Ukraine – це дуже класно, дуже пишаємося країною, але ми люди, ми не супермени. І можна вигоріти, можна згоріти, і після першого року ми казали, це окей, бути не окей. Люди добрі, ми не очікуємо, що ви після обстрілів всі прийдете в 9 годин на роботу і відкриєте комп'ютер. Відчуваєте, що вам треба поспати, будь ласка, відкрийте його в 11 ранку. Цю незламність так само треба було прибирати. Але що я ще хочу сказати? Наразі ментальні програми є різні. Але з нашої точки зору потрібно адресувати глибинні потреби. Треба піти глибше. Чесно скажу, одна з найважчих тем, яку ми адресували, але це реальність, це тема горя. Втрати є. Втрат по країні багато. Це наші там знайомі, друзі, не дай Боже, родичі, вони є. Люди і в цивільному житті не дуже знають, як пережити горе. Або як підійти до тієї людини і комунікувати з нею, яка пережила втрати. Що сказати? Що можна спитати? Що не можна спитати? Яку допомогу запропонувати? Як сказати цю звістку своїм дітям? Це такі речі, які реалії є. І людей треба про це вчити, тому що це дає якісь їм речі з різних сторін. По-перше, в якомусь персональному житті, якщо це персональна втрата. По-друге, уявіть собі, що, давайте так, в нас на роботі є мобілізовані, є загиблі. Вони є. Чесно кажучи, і ці маленькі колективи ходять на похорон тієї людини, і ті самі вони не знають, як підійти, що сказати, як висловити ті співчуття. Тому такі знання також у людей мають бути. І так само, як ветерани. Ми дуже багато можемо говорити про те, як з ними комунікувати, що питати, що не питати. Але виявляєте, з яким горем вони приходять? Вони втрачали своїх побратимів на щоденній основі. Тому такі знання глибинні вже ментальної програми, вони, в принципі, потихеньку вчать і готують вже людей до проєктів, як ми кажемо, вже потім, як ми готуємося до повернення ветеранів і безліч речей. Ще є бар'єри, я не знаю, чи ви з ними стикалися, чи цікаво почути від вас, бар'єр фіксованого мислення. Ми дуже багато чуємо, вибачте, я сиджу під бомбами, яке навчання? Ви здуріли, вибачте. Про що може йти мова? Це недоцільно, чи це недоречно, чи все зупинилося. Насправді це не так, і ми теж багато з людьми працювали, що зараз все розвивається. І це як ніколи доцільно, як ніколи доречно з цим працювати. Виникають зараз емоційні бар'єри, наприклад, при наданні зворотного зв'язку. Ми бачимо, що людям стало важче, тому що вони бояться когось образити, кому так важко, а ти тут зі своїм зворотнім зв'язком лізеш. І ці речі теж треба прокачувати, щоб люди розуміли, що це окей, це дарунок, ми разом розвиваємося, ми даємо зв'язок один одному. І таким чином ми можемо рухатися далі усі разом. Є організаційні бар'єри. І цей бар'єр так само прошу не скидати з рахунків, тому що багато програм, про які ми можемо говорити, можуть бути HR-івськими програмами і тільки, але людина пізнає інклюзивність, коли приходить на роботу і коли вона спілкується зі своїм безпосереднім керівником. І якщо поточні лідери не володіють такими навичками, як емоційний інтелект, емпатія і тому подібне, як приймати рішення в невизначених ситуаціях, людина просто
просто опиниться у середовищі, яке насправді не покаже, що це інклюзія, або не покаже, що це здорове робоче середовище. Тому такі речі вони теж пропрацьовують, і це теж, як то кажуть, про безбар'єрність. І з нашого досвіду, якщо знайти, як давати це навчання, як людей підготувати, тоді вже можна давати класні контенти, класні програми і готувати людей, особливо, якщо це компанія от з такими, знаєте, розкиданими колективами, як у нас. Ну, як мені зібрати 1600 людей, операторів, касирів, ну яким чином? І тому про це треба дійсно думати. Але з моєї точки зору, один із найбільших бар'єрів, і я його зараз назву, ми всі кажемо, що це окей, якщо ти не окей. Ти можеш звернутися до психолога, ти можеш сказати, що якщо тобі зараз недоцільно навчатися, не навчайся, це твій вибір. Але ці всі речі працюють лише за однієї умови, і ця умова називається повна психологічна безпека. Тобто, якщо люди кажуть, що їм не окей, компанія дійсно створює ці умови, що це не окей. Ми приймаємо це. Ми не шукаємо нових людей, ми не звільняємо, хто вижився як лимон. Ми спочатку знаходимо, як допомогти людині, а потім вже даємо усі різні контенти. І напевно, що саме оцим досвідом безбар'єрності, яка в базових речах, хотілося б також поділитися, тому що, знову ж таки, інколи ми дуже концентруємося на якихось речах, які зараз багато хто говорить, але є інші ваші співробітники, які не є меншиною, вони є більшістю, але саме цей колектив буде зустрічати ваших ветеранів, ваших ЛГБТ і так далі, і так далі. І наша задача, перш за все, подбати про них і забезпечити їм якісні умови, як вони можуть цьому навчитися. Да, дуже дякую. Що зробиш? Не буду жартувати на цю тему. Насправді я в багатьох словах підписуюся з того, що ви сказали. Є два моменти, якими я би хотіла поділитися. Дійсно, я, наприклад, як керівник, в якого в Києві там 30 осіб, а по всій Україні там до 10 тисяч назбирається, я чудово розумію, що час змінився, і всі ми змінилися. І, наприклад, те, що раніше там моя команда вловлювала отак треба повторити раза 3, 2. А на третій раз питати, як зрозуміли. І це насправді не їхня вина, чи я не так говорю. Це історія сучасності, да? Тому що ми відволікаємося, бо тривоги, а наші родичі там десь далеко, ближче до Сходу і все інше. І що ми помітили? Ми коли проводили навчання, минулого року ми провели навчання 800 осіб. Це працівники кадрових служб. Це, можливо, не перша, а інколи і перша людина, яка зустрічає нашого ветерана в структурному підрозділі. І на предмет саме якісної взаємодії, підготовки робочого місця, там всіх інших моментів залучення наших психологів, оце всю інфраструктуру. І по інфраструктурі їм ніби було все зрозуміло, а по комунікації виникали питання. От просто повірте, є два висновки. Перше, навчити людину бути людяною неможливо, якщо вона сама не має в собі ось цього елементу людяності. Раз. Два, треба давати чіткі інструкції. Ті, хто більш тверезіше мислять і є можливість абстрагуватись від якихось індивідуальних особливостей, систематизовуйте і видавайте в вигляді інструкції. Ми нашим кадровикам дали прям підпункти, коли працівник іде служити, що йому наголосити, нагадати, до кого звернутися, які від нього взяти контакти по рідним, по частині. Бо дуже часто щось одне та можеш упустити, а так в них є листочок, підказка, і вони з цим далі рухаються. Тому я рекомендую все-таки враховувати ось цих дві частини. Сорі, це була хвилинка відволікання. Дуже вам дякую. І, на жаль, ми обмежені в часі, як і всі попередні панелі, а тема дійсно широка. Дуже хотіла насамкінець задати це як питання, але через обмеженість в чаті скажу це як тезу, щоб фіналізувати нашу дискусію, що те, що ви робите в своїх компаніях, це
в першу чергу вплив, тому що ви впливаєте на своїх працівників, а через них ви впливаєте на суспільство. Тому хочу вам подякувати за те, що ви робите, за те, що ви приходите і цим ділитесь своїм досвідом. Тому будемо завершувати нашу дискусію, і я передаю цей мікрофон колегам. І ще раз дякую вам.